років пані Ольга керує колективом. За цей час ансамбль став учасником та лауреатом багатьох всеукраїнських фестивалів бандурного мистецтва та міжнародних фольклорних конкурсів. Від початку війни учасники ансамблю та їх батьки долучалися до надання різноманітної допомоги. У квітні на запрошення Поморського воєводства ансамбль з виступом відвідав Польщу та привіз гуманітарну допомогу для Збройних сил України. У вересні ансамбль побував у Хорватії, Боснії та Герцеговині. На концертах були також зібрані кошти, які передали для потреб ЗСУ. Українська народна пісня в аранжуванні Ольги Баглай «Ой, роди наш красний». Слова і музика Наталії Май на нашій Україні.